спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Скільки легенд різних ходить про ватажків-опришків? Я знаю тільки двох – Олексу Довбуша і Устима Кармелюка. Але ж їх було, мабуть, набагато більше. «25 лютого 1670 року в селі Мегуаджа на Мармарощині народився Григор Пинтя. Він був з багатої родини, отримав дворянство, але побачивши, як страждає бідний народ, втік з дому. Пинтя зібрав загін опришків і почав нападати на багатіїв. У загоні Пинті було аж 86 опришків. Це ціла армія. Награбовані гроші вони роздавали біднякам. Такі суми англійському Робін Гуду навіть не снилися. Отак Пинтя швидко став народним героєм. І його почали прозивати Хоробрим. Загін Пинті діяв переважно на Коломийщині. Взяв штурмом косів. Потім Пинтя підтримав визвольну війну угорського народу проти Австрії. Разом з повстанцями опришки взяли в облогу Хустський замок. Григорію, нам не взяти цей замок. Ці стіни ні гарматами, ні тараном не пробити. А якщо з'єднати в одне – гармату й таран. Дивіться! Усе! Тепер замок взяти дуже просто. Та якось багачі схопили Пинтю і посадили його в тюрму. Хотіли стратити, та вирішили за краще повернути свої гроші. Віддай наші гроші, інакше тебе розстріляють. Де награбоване добро? У лісі, на горі Гутей. Там усе золото лежить, акуратно поскладене. Я заведу вас туди і усе віддам. Та Пинтя обдурив купців і не віддав їм золота. І далі продовжував нападати на багатих. А грошами щедро ділився з простим народом. Золото, золото, і легенди, легенди, усе моє. Легенда розповідає, що й досі багато скарбів лежать у печері Пинті за залізними дверима. Тільки двері ці з'являються на очі лише раз на 7 років. То може змій також з'являтиметься раз на 7 років? Боюся, що він чарами вибереться звідси. Але хто зна? Пинтя Хоробрий популярний не тільки в Україні. Він живе у пам'яті румунів і угорців. Про нього складено багато пісень і легенд. А справжня зброя Пинті Хороброго і досі зберігається в церкві Миколи Чудотворця в селі Будешті. Тож нехай багачі й тепер пам'ятають. На кожного з них може знайтися свій опришко. Щасливо!